Слава Господу за всіх спасенних. І давайте ми помолимося, щоб Бог благословив далі слово, щоб воно вміщалось в наше серце і приносило добрий плід. Бог Отець, ми дякуємо Тобі, що Ти збагачуєш нашу церкву новими спасеними людьми, збагачуєш свою благодаттю. Ми просимо Тебе сьогодні, дай свою благодаті на це слово, яке буде перед нами. Нехай воно торкається нашого серця, нашого мислення, нехай воно змінює нас і робить ще більше схожими на Тебе. Благослови нас надалі в ім'я Ісуса. Амінь. Можемо сідати. Стоять у нас люди ще багато. Якщо раптом біля вас все-таки залишилось місце, то ось є декілька рук. Пройдіть, будь ласка, тому що в нас ще далі буде служіння, щоб вам було зручно. Проходьте, хто позаду, нехай буде всім зручно. Я вітаю всіх, хто сьогодні завітали в Божий храм, всіх, хто з нами онлайн, всіх, хто переглядають в записі, нехай Бог благословить кожного на тому місці, де б він не був. Також вітаю всіх з осінню, всіх школярів, студентів, педагогів, вітаю з Днем Знань. 1 вересня, 1 клас, вчителька дає настанови. Хлопці та дівчата, ви вступили до школи, тут потрібно поводитися тихо. А якщо хтось хоче дізнатися, піднімайте руку. Маленький Юзік піднімає руку. Ти щось хочеш дізнатися, Юзіку? Ні, я просто перевіряю, як все працює. Мама, а навіщо вчителям на 1 вересня дарять квіти? Щоб вони думали, що у них свято. І останній дуже глибокий християнський. Ти чого такий невеселий? Сьогодні ж свято, 1 вересня, день знань. Бо сказано, хто примножує знання, той примножує скорботу. Отак. Добре, перейду до проповіді. Закінчилось літо, і ми поговоримо сьогодні про закінчення світу. Я думаю, ми багато чули про ознаки останнього часу, особливо останні місяці через війну. Ця тема знову стала гострою. Взагалі, багато знято апокаліптичних фільмів про це, багато прогнозів, коли це відбудеться. І як тільки відбувається якась, знаєте, надзвичайна ситуація, чи то пандемія, чи то якась нова комета в космосі, чи то війна, люди прогнозують, що ось-ось вже кінець, вже настане кінець. Я живу ще не дуже багато, але вже на моєму житті було десь таких, приблизно я порахував 10 точних кінців світу. Слава Богу, ні один не збувся. Ця тема цікавить багатьох. Зараз і цікавила раніше, в часи, коли був Ісус. До нього також підходили і питали, і він про це розповідав. Декілька разів, які будуть ознаки кінця світу. І знаєте, дійсно, там є війни, там є хвороби, і там є зміна небесних світил. Але я хочу, щоб ми сьогодні поглянули на ще деякі речі в кінці світу, про які сказав Ісус, і що буде. Тема проповіді – останні з християн. Останні з християн. Ми чуємо про ознаки, я думаю, і коли читаємо про ознаки останнього часу, і я думаю, що в більшості це викликає не дуже позитивні емоції. Але в мене сьогодні є ключова думка цієї проповіді. Дорогі брати і сестри, всі, хто завітали сьогодні, в останній час також будуть люди, які будуть переживати величезні благословіння, незалежно від того, що буде відбуватися навколо. І нам потрібно з вами бути посеред них. Давайте зачитаємо перший текст Слова Божого, Матвія 24, з 3-го віршу. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це все буде, і яка ознака твого приходу та кінця віку?» У відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоб хто вас не ввів оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець». Із 10-го віршу: «І тоді багато хто спокуститься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного, і повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, а той, хто вистоїть до кінця, буде спасений». І це Євангелія буде проповідана по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Ісус в цьому місці, яке ми щойно читали, говорить про ознаки кінця світу, і багато разів, я думаю, ви помітили, слово «багатьох» вживає в негативному ключі. Система цього світу побудована на тому, що там, де більшість, там правда.
Президента ми обираємо більшістю. При аналізі тих чи інших даних ми звертаємо увагу на більшість. В парламенті закони приймаються, якщо за них проголосувала більшість. Я більше того скажу. Якщо вам потрібна якась інформація, і ви шукаєте відео на цю тематику, і от в Ютубі є відео одне на цю тему з мільйоном переглядів, а друге – 11 переглядів. Який ви виберете відеоролик? Там, де більше. Ми довіряємо тому, що більшість, і взагалі система так побудована, що більшість вона говорить про те, що, якби, що це краще. І через все це може скластися позиція, може скластися мислення, що те, що менше, це погано. Що те, що в меншості, це негативно і це неправда. Проте, друзі, в Царстві Божому діють інші закони. І нам важливо сьогодні це розуміти і розділяти. Дійсно, при аналізі даних, прийнятті рішень, важливо враховувати більшість. Проте це не має стати єдиним ключовим орієнтиром для нас. Якби Ной і Лот орієнтувалися на більшість, нас би тут не було. Пилат зорієнтувався на більшість, і він віддав Ісуса на страту. І можна привести багато таких прикладів. Здатність аналізувати і мислити, і приймати рішення не так, як більшість, це мислення Царства Божого. Це мислення християн з оновленим розумом. Я хочу сказати, саме тому радянська влада найбільше воювала проти церкви, проти християн. Тому що Біблія вчить думати і робить наш розум гострим, щоб ми аналізували інформацію і не йшли за більшістю. Книга «Вихід» 23.2 написано: «Не будеш з більшістю учасником зла, не пристанеш до натовпу, схиляючись за більшістю, або аби викривити правосуддя». Ісус, характеризуючи ознаки останнього часу, багато раз говорить слово «більшість» в негативному. Мало того, маса місць Біблії, і особливо слів Ісуса Христа, знаєте, що сказано? Що церква буде в меншості, порівняно з світом. Матвія 7, де зараз буде декілька місць Слова Божого, я просто хочу, щоб це відклалося в нашому серці. Матвія 7, 13-14 написано: «Входьте вузькими воротами, бо широкі ті ворота, і широка та дорога, що зведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, які їх знаходять». Друге місце, Луки 12:32. «Не бійся, мале стадо, бо вподобав ваш отець дати вам царство». І останній вірш я хочу зачитати, Матвія 22:14. «Адже багато запрошених та мало вибраних». Зловіть цю важливу думку, яку я хочу донести. Це не означає, що ми, як церква, маємо бути налаштовані, не маємо бути налаштовані на ріст і на умноження. Прямо навпаки. Господь проявляється, коли ми прославляється, коли ми приносимо багато плоду. Ми маємо проповідувати Євангелія, ми маємо бути націлені на масштабування. Але тут, в цьому місці, в цих місцях, в ряді, Ісус хотів донести важливу істину. В Царстві Божому потрібно звертати увагу не на те, де більшість, а де істина. Мислення цього світу говорить, де більшість, там правда. Тоді як мислення Царства Божого говорить, правда там, де Господь. Істина може бути і в меншості. Коли Ісус ходив по землі, за ним йшло багато учнів. Але якщо взяти всю релігійну систему того часу і всіх світських людей, то Ісус був в меншості. Коли читав ці вірші про ознаки кінця світу, як ви думаєте, на чому я зосередився? Що мене зацепило і засмутило? Щоб багато хто спокуситься, щоб багато в кого холодна любов, щоб багато хто соблазниться. І знаєте що? Саме в цей момент, я вірю, Господь проговорив моє серце. У багатьох це не у всіх. Зверни свою увагу не на багатьох, не на більшість, а на тих, хто не входить в число багатьох. І про них проповідуй, про них думай і бач себе серед них. Тому сьогодні саме про цих небагатьох я хочу, щоб ми поговорили. І перше, ті, хто вистоять. Матвія написано, і багато хто спокуситься. Але, брати і сестри, багато – це не всі. Багато спокуситься, але буде частина людей, які не спокусяться, які вистоять. Давайте зачитаємо ще один текст, який говорить Ісус про кінець світу, Луки 17:26. Написано: «І як було за днів Ноя, так буде за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж до дня, коли війшов Ной до ковчега. І настав потоп, і вигубив всіх». Так само
як було за днів Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, а того дня, коли Лот вийшов із Содому, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Знаєте, що я помітив? Різниця між Ноєм і Лотом. Практично все те саме. Окрім одного. Про Лота і про Содом не сказано, що там виходили заміж і женилися. Я так розумію, що наскільки сильною була розпуста, що був повністю зруйнований в Содомі інститут сім'ї. Люди наскільки творили нечистоту, що перше, що вони хотіли зробити, коли до Лота прийшли ангели, то вони хотіли їх зґвалтувати. Другими словами, в той період, коли Лот там жив, це вже були не люди, це вже були такі розпалені демонами зомбі, які кидалися на все живе, для того, щоб його гвалтувати. І що для мене унікальне? Уявіть собі. Біблія говорить, що посеред всієї цієї страшенної розпусти Лот залишається праведником. Лот залишається праведником. Друзі, як би не поширювався гріх, як би не зростало беззаконня, Господь знає, як зберігати своїх вибраних, і Він їх збереже. Навесні 1951 року молодий французький лікар, інтерн Ален Бомбард, брав участь у порятунку команди судна, яке тонуло. Корабель попав на рифи, він плив по туману, і він розбився. І незважаючи на те, що дуже швидко спрацювала берегова охорона, і швидко припливли рятувальники, в числі яких був Ален, всі 43 моряки, вони загинули, їх не вдалося врятувати, нікого з живих не залишилося. І Бомбар був дуже сильно приголомшений цією трагедією. Він задумався над тим, чому люди, які потрапляють в корабельні аварії, вони так швидко гинуть. Вони гинуть в перші 3 дні. Хоча він як лікар, він розумів, що організм так складений, що він може існувати набагато більше, не 3 дні. І через деякий час він зробив висновок наступний. Жертви багатьох легендарних аварій померли передчасно. Він говорив, вас вбило не море, вас вбив не голод, вас вбив страх. Розгойдуючись на хвилях під жалібні крики чайок, ви померли від страху. Ось від чого насправді помирали люди, які потрапляли в кораблі крушення. Бомбар, як лікар, вважав, що людина цілком в змозі перенести одиночне трансокеанське плавання без їжі, і він вирішив це довести на своєму прикладі. Через рік він вирішив відправитися в тривале морське плавання, поставивши себе в умови людини, яка потрапила за борт. Він прийняв принципове рішення не брати з собою на борт ні запасу їжі, ні питної води, нічого, і перепливти Атлантичний океан. Він планував, що він це зробить з двома моряками, які погодилися спочатку, але ж в останній день вони відмовилися від участі в цій експерименті. І 19 жовтня 1952 року Ален, побачившись зі своєю новонародженою дочкою, він почав своє одиночне плавання через Атлантику. Він виплив на надувному човні 4,5 метри з порту столиці Канарських островів. І на борту човна не було взагалі їжі, не було нічого, чим би він міг проіснувати, ні гачків, ні вудочки. Він виживав рибальством, і все, що він їв, це сиру рибу, пив прісну воду, яку ловив за допомогою саморобного якогось гарпуна, який він зробив з якоїсь доски, яка плавала. Через який час він почав пити морську воду, тому що не міг подальше вижити. Але ж його плавання було успішним. Прісну воду йому вдавалося зберігати як конденсат або коли йшов дощ. І через чуть більше, як 2 місяці, через 65 днів, покажіть фото. 23 грудня 1952 року його лодка підійшла до берега острова Барбадос. І він став першою людиною у світі, яка перетнула Атлантичний океан в одиночку на резиновій лодці. До речі, він написав книгу «За бортом по своїй волі», яка розійшлася тисячами, мільйонами примірників по всьому світу до цього часу, її досліджують. За час плавання він втратив страшенну вагу, його все тіло було покрите гнійними ранами від сонця, яке його пекло, нігті взагалі повипадали, але знаєте що? Через короткий час його організм повністю восстановився, тільки залишились проблеми з хребтом. Своїм експериментом Ален підтвердив, що людський організм має величезні резерви, які допомагають йому витримати найнесприятливіші умови. А знаєте, що ключове він зазначив? Я читав цю книгу.
для виживання важливе не скільки фізіологічна і фізична підготовка, наскільки важлива сила духу. За життя він отримав тисячі листів подяки, де люди писали, говорили, що якби не ваш приклад, то ми 100% би загинули в бушуючому морі. Знаєте, я коли читав ці рядки, я подумав, Ісус не раз порівнює в Євангелії цей світ, який навколо нас, з бушуючим морем. І ця історія для мене є таким яскравим прикладом, що багато хто з нас, хто потрапляє в шторм, попадає в якісь складні обставини, гинуть не від складних умов, а від страху, від паніки, яку ворог намагається поселити в наше серце. Важливе не умови, в які ми потрапляємо, важливе, з яким, знаєте, з яким духом, з яким настроєм ми туди потрапили. Коли відбувається шторм, коли відбувається катастрофа, важливо, щоб страх не заволодів нашим серцем. Друзі, страх кінця світу, пандемії чи ще якихось, які можуть йти попереду нас, катаклізмів, не має сковувати нас по одній простій причині. Щоб не відбувалося, скільки б сильно не поширилося беззаконня, Господь знає, як спасати своїх вибраних. Господь знає, як проводити своїх вибраних цілими і неушкодженими. У нього є ресурс для цього. Саме головне, важливо не пускати страх і паніку в своє серце. Коли ми маємо сильний дух через відносини з Господом, то страх і паніка не може заволодіти нам. І ніякі, знаєте, останні часи, вони не можуть повпливати на тих, хто дійсно має відносини з Господом. Як Ілью не змогла, знаєте, знищити нечестива цариця Єзавель. Як Лот міг вистояти в Содомі, то невже Господь не збереже нас і не дасть нам пройти? Ще до Ісуса Христа це все було. Ще до благодаті Божої. Бог збере їх, то тим більше збереже нас, щоб не відбувалося навколо, які б не відбувалися катаклізми. Друге, ті, хто не охолоне. Матфія 24:12 написано. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. І знаєте що? Я теж, коли читав, думаю, о, любов багатьох охолоне, любов охолоне. А потім задумався, у багатьох. Це не у всіх. Будуть люди, ті, хто не охолонуть. Будуть люди, які будуть горіти любов'ю ще більше, ніж було в інший якийсь час. Це друга характеристика, на яку я хочу звернути увагу. Цікава річ. Написано, що любов зникне. Написано, що любов охолоне. Знаєте, в нашому тілі, хто знає, можливо, з лікарів, є так звані мітохондрії. Це самі гарячі точки в нашому організмі. Температура мітохондрії в середньому, вдумайтеся, 50 градусів Цельсія в нашому організмі. Покажіть її, якщо вона десь у нас є на екрані, можна показати. Оце є мітохондрія. Але вона наділена наскільки сильною термоізоляцією, що та температура не передається назовні. Що це за такий організм? Яка його роль? Мітохондрія – це так звані електричні станції в кожній з наших клітин. Їх задача – перетворити поживні речовини, які до неї потрапляють, на енергію, яка виділяється, і завдяки якій ми можемо існувати, працювати і мати взагалі енергію. Коли я читав і вивчав мітохондрії, знаєте, що я зрозумів? Для того, щоб наша любов не стала холодною, щоб наша любов не охолонула до Бога, до ближніх, до своєї сім'ї, потрібно, щоб в нашій мітохондрії духовні, я так назву, потрапляли добрі поживні речовини. Яка причина охолодження любові? Ісус то чітко підкреслює. По причині поширення беззаконня в багатьох охолоне любов. Пряма причина. Якщо ми наповнюємо себе беззаконням, то любов починає охолоджуватися. Якщо людина постійно зосереджена на беззаконні, а не на чомусь доброму, то в результаті любов починає охолодати. Але в той момент, коли ми починаємо наповнювати себе добром, це знову починає запалювати нас хорошою, доброю енергією і любов'ю. Знаєте, в цей час в нашій країні дійсно прийшов ворог, і на нашій території сильно поширюється беззаконня. Чому? Гинуть невинні діти, гинуть сім'ї, гинуть солдати, які нічому не винні. Дійсно, поширюється беззаконня. Але ж ми, як церква, маємо продовжувати бути резервуаром любові до Бога, до рідних, до близьких. Це те, що ми маємо випрямляти, де б ми не знаходилися. До війни я ніколи не думав, що я здатний так сильно не любити якихось людей і територію їх президента.
Ніколи не думав. Чомусь я думаю, що я не один. Проте, знаєте, відбувся один переломний момент, який дуже сильно вплинув на мене. Один з перших днів, як тільки почалася війна, це ще в лютому місяці. Я пам'ятаю, мені запропонували їхати на кордон, допомагати людям, які там стояли в шалених чергах. Знаєте, холод тоді ще такий сумасшедший. Я пам'ятаю, я визвався піджарювати вареники, там, щоб кормити людей. Дим виїдає очі. Я в одній якійсь курточці, яку тільки взяв, коли виїжджав, вона так сильно продимілася, що я потім пам'ятаю, прийшов в церкву там місцеву, сів, і від мене люди відсідають. Думають, оце накурився. Сиджу ззаді, думаю, ну мене тут ніхто не знає. Потім пастор каже, десь там є Давид з Києва, вийдіть за кафедру. Я в цій курточці вонючі. Знаєте, і така атмосфера там була дуже, дуже нехороша. Люди плачуть, люди сваряться, люди толкаються в цій черзі. Холод страшенний, дим. Це все ці пограничники розганяють людей. І я пам'ятаю, свій стан мій теж був такий, ну, не дуже хорошим. Я там не всіх не бігав, не обнімав, не це саме, не наставляв. Я також був сильно пригнічений цією всією ситуацією. Ну, не було просто, що робити, я вирішив туди їхати. Ну, я розказую те, що було в мене в серці. І от в черзі, я пам'ятаю, мої очі, коли я там щось робив, пам'ятаю ці вареники, вони якісь такі, знаєте, західноукраїнські, такі жирні, холод, ці жир лізе між пальців, його нема чим помити, вода холодна, всі штани жирні, вже весь там в цьому всьому стоїш, в такому настрої. І я пам'ятаю, в черзі сильно почала плакати одна дитина. Знаєте, у мене є страх, один з таких страхів мого життя, чуть ли не найбільших, коли мені дають якусь чужу дитину, і вона починає плакати. Це для мене сама нерішаєма задача. Я взагалі не знаю, що з ним робити. Я цього ще не найбільше боюсь. І ця дитина почала плакати, хлопчик років 4-5 років, там так кричать, заспокойте свою дитину, це жіночка, в неї ще старша дочка, років, можливо, 8. І я, уявіть собі, я взявся заспокоювати цю дитину. Я підійшов до неї, і мені якимось надприродним чудом вдалося заспокоїти цього хлопчика, його звали Богдан. І я вирішив після того його покормити, він погодився, і ця жіночка, його мама була в шоці, я був в шоці. Десь навіть є фотографія, хто зробив фото саме з цього моменту, ось цей момент. Цей хлопчик сидить. І ми з ними поспілкувалися, можливо, хвилин 10-15, і вони пішли, бо була велика черга, вони пішли, я думав, що ніколи більше нічого не побачу, не дізнаюся. І от вже на вечір, я пам'ятаю, сильно втомлений, замерший. Думаю, коли вже приїдуть, нас заберуть, а не приїжджає, хтось там, якийсь збой відбувся, холодіна. І тут я чую, хтось бігає, кричить, де Давид? А де тут Давид? Я думаю, ну, мало ли скільки тут Давидів, є тисячі людей стоять. І потім хтось з волонтерів підходить до мене, говорить, там все-таки тебе якийсь чоловік шукає. Я підійшов, він каже, ти Давид? Я кажу, да. Він каже, я приїхав за 150 кілометрів з другого кордону, аж з Ягодання, по бездоріжжі, подякувати тобі. Я кажу, за що? Він каже, сьогодні зранку ти кормив мого сина, ти його заспокоював і ти відправляв мою сім'ю, мою жінку. А так трапилося, що я з Чернігова, вона з Чернігова, ми везли двома автобусами людей, я повіз на один кордон, вони поїхали на інший, я думав, що я ще встигну, я не встиг. І вони були дуже сильно засмучені. І каже, коли мені жінка позвонила, сказала, що знайшлися люди, які заспокоїли мого сина, які провели, які накормили, то я вирішив все залишити і їхати, щоб подякувати тобі. Знаєте, він підійшов, каже, можна тебе обняти? Він мене обняв, і цей момент, знаєте, він заплакав. І щось відбулося в моєму серці. Знаєте, що відбулося? Моя увага переключилася з того страшенного беззаконня, яке тоді поширювалося, на доброту і на любов, яка була в цього батька до своєї сім'ї. Він пожертвував багатьом, щоб приїхати просто сказати спасіба. Чому? У нього була любов до своєї сім'ї. І ця любов, наскільки сильно торкнулася мене, знаєте що? Я після того перестав читати новини, перестав цікавитися тим всім, в чому я сидів зранку до ночі, я вирішив, я буду робити добро. Я буду нести, скільки я можу, після цього моменту, можливо, взагалі не віруючи людини, яка просто приїхала подякувати і сказати спасибо за те, що я зробив. Що відбулося? Я думав, аналізував це. Мої духовні мітохондрії, до них потрапила доброта.
І це виробило знову, почало виробляти любов. До того моменту, поки я наповнював себе беззаконням тим, що творилося, до мене не було любові комусь щось нести, сіяти, проповідувати чи ще щось робити. Но в той момент, коли ми впускаємо в своє серце доброту, коли ми робимо добро, воно запалює нашу любов, яка, можливо, вже охолонула. Знаєте, я хотів би сьогодні сказати, можливо, твоя любов охолонула до Бога, можливо, до церкви, можливо, до дружини, до чоловіка, до сім'ї твоєї. Це по одній причині. Ти наповнюєш себе беззаконням. Перестань наповнювати себе беззаконням. Почни робити добро. Почни сіяти добро. І ти відчуєш, як це добро, воно знову запалить любов до твоїх оточуючих і буде для тебе благословінням. Останнє, ми йдемо до молитви. Ті, хто не мовчатиме, Матвія 24:14 написано, і це Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світу на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Другими словами, частина людей буде робити беззаконня. Частина людей, велика написано, вона оступиться, але також в кінці світу буде масова проповідь Євангелія. Будуть люди, які будуть горіти і масово поширювати Євангелія. Я скажу так, буде той пізній дощ, який буде набагато сильнішим, ніж було за часів першоапостольської церкви. Євангелія буде виливатися, і проповідь Євангелія буде йти аж до краю землі. Знаєте, Господь дав мені милість зараз бути задіяний в тому, щоб допомагати людям, які в різних місцях організовують служіння. І я вам скажу, на даний момент це те, що чи не найбільше приносить мені радість за все моє життя. Кожен раз, коли хтось телефонує, коли розказує, що в нього виходить, люди каються, це наскільки запалює мене. І я думав, знаєте, я молився, думав, чому це так сильно запалює мене? Ну, начебто такого нічого особливого. Ну, серце просто починає сильно горіти. Я думав, можливо, в цьому якесь моє покликання чи ще щось. Знаєте, що я зрозумів, коли читав ці вірші? Через це служіння я торкаюся до благословіння останнього часу. До поширення Євангелія по всій землі. До того пізнього дощу, який Бог починає уже проливати. До речі, наші люди з Японії, яка на краю землі зараз дивляться нас, вони перші відгукнулися. Тобто Євангелія вже на краю землі. Воно вже починає проповідуватися там. Друзі, для того, щоб не бути в числі багатьох, які охолонуть, які спокусяться, які будуть, знаєте, пригнічені, які оступляться, потрібно бути в числі тих, хто проповідує Євангелія. Клавішник, пройдіть, будь ласка. Марка 8:35 написано. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Я перечитую в ці вірші на цьому тижні. І знаєте, що побачив? Я побачив тут обітницю. Якщо ти кладеш своє життя задля того, задля Ісуса і задля проповіді Євангелія, ти його не губиш. Саме з цього моменту ти починаєш по-настоящому жити. Саме з цього моменту настояще життя приходить до тебе. Можливо, хтось пам'ятає, я розповідав на початку року приклад про ізраїльського альпініста Надава Бен-Єгуду. Історія трапилася в 2012 році, і вона вразила весь світ. Що відбулося? Цей хлопчина молодий піднімався на Еверест, десь на фотографія має бути. І він хотів стати самим молодим ізраїльтянином, який підкорить Еверест. І буквально за 300 метрів до вершини він побачив пораненого турка, який помирав. І він вирішив тоді відкласти свою ціль, звалити на плечі цю людину, спустити її вниз. І в результаті вони двоє були врятовані. Після цього ця історія облетіла весь світ. Його включили в список Forbes, як людину, яка дуже сильно людину любила. І цей приклад, він став таким, знаєте, прикладом року в Ізраїлі. І начебто історія на цьому закінчується. Проте є продовження цієї історії. Я нещодавно читав. У 2018 році, буквально недавно, під час свого сходження на пік гори Кандженджанга, це третя за висотою гора, на 8586 метрів, Надав зірвався з виступу всього за 140 метрів від вершини. Він вдарився головою, він впав, покотився, і учасники його групи, вони підійшли, побачили, що він розбитий, і залишили його, і пішли, подумали, що він мертвий, і пішли наверх підкорювати своїх 140 метрів. Вони не пожертвували своєю ціллю. Проте трапилось чудо. Буквально через декілька годин
піднімалася друга група альпіністів. І вони побачили тіло цієї людини. І раптом один з тих, хто піднімалися, він помітив, як зашилився палець Надава. Вони зняли з нього маску і побачили в ньому на лиці, впізнали його лице з одного з найвідоміших альпіністів, який пожертвував свого часу своєю ціллю заради спасіння турка. В той самий момент було прийнято рішення цією групою відкласти їхнє сходження. Вони звалили його на себе і вони спустили його на землю. Згори. Він отримав великі обмороження, великі травми голови і інших органів. Але через якийсь час, слава Богу, він восстановився. Зараз в нього сім'я, двоє дітей. І, слава Богу, замість альпінізму вже зайнявся фотографуванням. Знаєте, кожен раз, коли ми кладемо життя для того, щоб не просто рятувати чиє життя, коли ми кладемо своє життя, щоб рятувати душу, це не лишається непомічене Господом. Якщо ця історія не лишилася непоміченою людьми, то тим більше це не лишається непоміченим Господом. Брати і сестри, я скажу, якщо ми жертвуємо собою, щоб рятувати чиє життя, то невже Господь не подбає, чи то зараз, чи то в останні часи, щоб врятувалося наше життя, щоб врятувалося життя наших дітей, наших рідних і близьких. Давайте ми піднімемося. Я хочу сьогодні закликати, щоб кожен з нас був учасником цього пізнього дощу, дощу пробудження. Особливо в цьому місяці в нас квартальна евангелізація буде, в нас буде літя. Давайте приведемо, можливо, когось принесемо на руках молитви до Господа, хто ще не спасений. Знаєте, моя молитва сьогодні, щоб кожен, можливо, хто проходить зараз якусь сильну спокусу, в Господа є благодать тобі перемогти. Якщо він зберіг Лота, збереже тебе, щоб не відбувалося. Можливо, твоя любов сьогодні охолонула. Хочу сьогодні молитися, щоб прийшло бажання, прийшло рішення прямо сьогодні починати робити добро тим, хто оточує. І любов знову загориться, перестати наповнювати себе беззаконням. Я також хочу сьогодні помолитися за людей, які, у яких в серці горить це, можливо, зараз загорається, бути учасниками масового поширення Євангелія. Можливо, ви навіть не тут, можливо, ви нас дивите за кордону. Обов'язково напишіть мені. Ми підключимося. В нас вже в багатьох-багатьох країнах починає розгорятися цей вогонь спасіння людей. Ви можете бути учасниками також. Можливо, хтось тут на місці хоче це робити. Я хочу помолитися, щоб це рішення, воно розгорілось, і ми переживали те благословіння останнього часу, благословіння дощу останнього часу, масового проповіді Євангелія. Давайте ми за це помолимось. Бог Отець, ми дякуємо тобі, що ти Бог любячий, що ти Бог добрий, і ти здатний зберегти кожного, в який би то не був час, які б не були обставини, твої сили, твої благодаті достатньо для того, щоб зберігати від будь-яких спокус, від будь-яких труднощі, які прийдуть. Ми просимо сьогодні, Боже, збережи кожного з нас. Збережи нашу церкву, збережи нашу країну, Боже. Нехай, Боже, ми вистоїмо і Твоє ім'я через це прославиться. Господь, також я прошу особливо за людей, в яких, можливо, сьогодні охолонула любов. Любов до рідних, любов до близьких, любов до Тебе. Боже, нехай проліється сьогодні це любов з Твого духа в серце. Боже, дай сьогодні прийняти рішення перестати наповнювати себе беззаконням. Прийняти рішення наповнювати себе добротою, нести добро, нести світло і горіти для Тебе. Господь, ми також просимо Тебе, нехай цей час, Боже, розкриється ця масова проповідь Євангелія, Боже, в нашій церкві, серед всіх наших членів церкви, де вони не знаходилися. Нехай Євангелія проповідується, нехай Твій Дух Святий, він супроводжує чудесами, знаменами. Ми просимо Тебе, Господь, особливо в цьому місяці, нехай буде багато спасених людей на квартальну евангелізацію кожної неділі, нехай Євангелія шириться і ім'я Твоє прославляється в ім'я Ісуса. Амінь. Можемо віддати славу Господу.